кричав з гарячої ріки у єдину і в максимуму адреналіну. Так, воно і є. What?
Ирца, но я вам поедем по дизельному бою, вместе Юрием Громурменко за Сергеем Кудином. Сергей Кудином находится у Сейму Кудирину, представник славного міста Донецк, чемпион з рукопашного бою, багаторазовий чемпіон України з рукопашного бою, президент чемпіонату світу з універсального бою. Ну а ми принагідно хочемо подякувати модельній агенції Наталі з славного міста Борислав і одягу від Влада Кутік, якому наші, якщо це можна сказати, що це подяку. Але приємно. Наш поєдинок продовжується, наші боксери відпочивають і нагадуємо, що 25-й столик за чемпіонські рукавиці цього захоплюючого, запеклого двобою на звання чемпіонату чемпіона України. 25-й столик назвав цифру 1500 гривень, 1500 гривень раз було, 1500 гривень два. І після третього раунду ми почуємо, хто ж буде нагороджувати наших боксерів і буде нагороджувати чемпіона. Третій раунд. Одна тема Криму. Чемпіон України з рукопашного бою, президент світу до універсального бою.
Наші рукавички поки що мають ціну, чемпіонські рукавички мають ціну 1500 гривень. 1500 гривень за ці чудові чемпіонські рукавиці, гарні, фірмові, красиві, сині або червоні, ми ще не знаємо. Ціна 25 стіл виставив 1500 гривень. Якщо хтось дасть більше, ніж 1500, крок 100 гривень, тоді ці рукавиці перейдуть до когось іншого. Отже, 25 стіл готовий надати 1500 гривень. Оплески для 25-го стола для цього пана з гарною червоною костилою і гарною побідною червоною. 1500 гривень раз. 1500 гривень два. Невже немає гонорових людей тут більше? 1500 гривень. Три. Продано вже. Ніхто не зміг перебити цю суму. І після бою я попрошу цього пана до нас трошки підійти, щоб ми якось записали, хто він, звідки його представити, тому що саме ця людина буде вручати цей чемпіонський пояс переможцю у цьому двобої. Третій раунд, який з технічних причин у нас трошки затягнувся, але напруги того абсолютно не зменшили. Більше того, він цей має просто унікальну нагоду так перепочити легенько. Подумати, розробити подальшу тактику бою. Thank you.
Thank you.
Сколько пора снимать за карту? Мы поверим, без правды от тебя убегаем.
рассудит, так погибаем. Как в жизни бывает, одни находят, другие теряют. На вершине реально лишь тот, кто любовь до конца сбережет. Ты помни и знай, духовность не подавляй. Когда увидишь спины, она спасет из рутины. Наполни жизнь свою смыслом, пройди ее до конца. Сделать это достойно поможет вера в себя. Не потерять смысл жить, верить, надеяться, любить, мгновение не упустить, плохое все забыть. И оставайся кем ты должен быть, старайся не косить. Прости, если просят все простить, всем простить. Я многое терял в жизни, что-то находил в себе, пытался что-то изменить, но не изменил. Такой как есть, я здесь, давший здесь. Прежде чем что-то делать, сначала все взвесь. Одни победу одержали, другие поражения. Если ты здраво, не принимай поспешных решений. Ты можешь ошибаться, вправе исправлять. Не потеряй смысл верить и веру искать. Наполни жизнь свою смыслом, пройди ее до конца. Сделать это достойно поможет вера в себя. Помогает падать не вправо, на все своя управа. Убирай любой негатив, твой козырь лишь позитив. Победа будет за нами, мы знаем силу земля. Давчик здесь, ага. Амали здесь, ага. Всем, кто есть, да. Понеслась. Мы ищем, мы верим. Будь счастью, ложь, мы поверим. Боясь правды, от себя убегаем. В чем же смысл, ведь так погибаем. Как в жизни находят, другие теряют. На вершине реально лишь тот, кто любовь до конца сбережет. Ты помни и знай, духовность не подавляй. Когда увидишь спины, она спасет из рутины. Наполни жизнь свою смыслом, пройди ее до конца. Сделать это достойно поможет вера в себя. Помогает падать не вправо, на все своя управа. Убирай любой негатив, твой козырь лишь позитив. Да, не потерять смысл жить, верить, надеяться, любить. Мгновение не упустить, плохое все забыть. И оставайся кем ты должен быть, старайся не косить. Прости, если просто все прости. Всем простить, я многое терял в жизни, что-то находил в себе, пытался что-то изменить, но не изменил. Такой, как есть, я здесь, дальше здесь. Прежде чем что-то делать, сначала все здесь. Одни победу одержали, другие поражения. Если ты здраво не принимай поспешных решений, ты можешь ошибаться, вправе исправлять. Не потеряй смысл верить и веру.